Вітаю вас, друзі! Чи загрожує тим українцям, які зараз проживають в Польщі, штраф розміром в 5 тисяч злотих, якщо вони не виконують перепис населення в Польщі? Всім привіт, друзі! З вами Сергій П. І сьогодні я постараюся поділитися із вами цією інформацією. Всі ви друзі повинні знати, що в Польщі триває перепис населення, і триватиме він ще до вересня місяця цього року. І для кого ж він є обов'язковим? Він є обов'язковим для тих громадян, які станом на 30 квітня 2021 року перебували в Польщі. Ну і там зазначено також на цьому сайті, що Громадяни, ті, що не зголосяться, можуть отримати штраф від 200 до 5 тисяч злотих. І практично щодня наші українці в мене запитують, чи отримаю я штраф розміром в 5 тисяч злотих, якщо буду виїжджати з Польщі до України, і при цьому не зголосившись. На перепис населення в Польщі, тому я хочу вам відповісти, дорогі українці, які переживають за цю інформацію, що ні в якому разі не потрібно переживати штрафу, ви точно не отримаєте, адже я розмовляв із працівником того уженду, того відділу, де зголошують перепис населення в Польщі. Якщо українець не проживає в Польщі, тобто не має Ані громадянства або ж карти побиту, то йому не обов'язково це робити. Але ви можете це зробити за власним бажанням. Я вам залишу друзі посилання на цей сайт, де можна зареєструватися онлайн. Також хотів би додати, що там не обов'язково мати песель, тобто вам достатньо буде мати. Звичайного закордонного паспорту, ну і звичайно, можна буде це все зробити на українській рідній мові. Тому вам потрібно трошки постаратися і пошукати всі ці опції, які там доступні. Але напевно, скільки б я відео не знімав, ця інформація буде все одно повторюватися і люди будуть запитувати. Тому я закликаю, дорогі підписники, поділіться цим відео із вашими друзями. Можливо, вони побачать це відео і дізнаються правдивою інформацією, щоб в майбутньому також не переживати. Адже тільки таким чином ми зможемо проінформувати інших. Тому що різні ЗМІ, тобто різні телеканали, радіоканали, говорять різну інформацію. І вони хочуть спеціально зробити так, щоб ми зголосилися, щоб вони там отримали якусь статистику, невідомо яку, і таким чином нас залякують, що ніби штрафами ми вас завалимо і так далі. Але це, друзі, далеко не так. І якщо нормально зателефонувати на гарячу лінію, там, де списують населення, то ви дізнаєтеся цю інформацію. Звичайно, там розмовляють тільки на польській мові, тому це потрібно мати на увазі. Сподіваюся, друзі, що я зміг поділитися такою короткою, але потрібною інформацією і заспокоїти тих людей, які переживали за перепис населення в Польщі, щоб не отримати штраф розміром в 5 тисяч злотих. Тому підписуйтесь на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією. Ну а на сьогодні, друзі, в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ви можете підтримати його лайком, за що я буду вдячний. Ну і, звичайно, побачимось до наступного відео.